Українці у Загребі мають свою парафію. Це греко-католицька церква Кирила і Мефодія, яка знаходиться у центрі міста. Вже близько 150 років, відколи наші земляки організовано живуть у столиці Хорватії, вони мають свою святу літургію українською мовою. Зараз українською богослужіння проводять раз на місяць. Українці у Хорватії завжди вели активне громадське життя. Між двома світовими війнами в Загребі студіювала молодь з Галичини. Діяла студентська організація «Дніпро» та виходив часопис «Думка». Діяло також товариство «Просвіта». У той час організація активно розвивалася у Галичині, тож її філію заснували і в столиці Хорватії. Тоді товариство було розміщене у кількох метрах від головної будівлі країни – парламенту. В 40-х роках минулого століття у Хорватії за домовленістю між ОУН з урядом Анте Павлича створено на правах консульства українське представництво. З українських поселенців іммігрантів при хорватській армії організували український легіон, який мали вислати на Радянський фронт. Голова тої просвіти львівської, Василь Войтановський, банковний чиновник. А ще не були менше більше студенти медицини, ветеріни, фармації, юристи. Він 41-го року буде офіційний представник української держави, який визнаний від влади незалежної держави Хорватії на чолі з Павеличем і буде прийнятий як делегація. Один із найстаріших навчальних закладів у Хорватії – це гімназія у Загребі. Вона заснована ще на початку 17 століття. Спочатку тут навчалися лише діти з багатих сімей, а пізніше вже й інші. Випускниками гімназії стали близько 10 відомих українців. Серед інших – Йосиф Костильник, один зі співпрацівників митрополита Андрея Шептицького. Неподалік розміщена греко-католицька семінарія. Вона у столиці Хорватії діє вже більше 100 років. У семінарії, окрім хорватів, навчалося багато українців. Сюди двічі приїжджав митрополит Андрей Шептицький. Навчався цілий ряд українських хлопців з Бачки і Сриму з Войводини, Славонії, то східна частина Хорватії, самої центральної Хорватії, Загребу, а найбільшою частиною з Боснії, де найбільша частина українців переселилася за часів Австрії. Не всі стали священниками, але значна частина від них, котрі тут навчалися, були носії інтелектуального і культурного життя українців на тих просторах. Навесні 1908 року у Хорватію, місто Ліпік, на лікування приїжджав Іван Франко. Стараннями громади у цьому місті встановили погруддя каменяру. Автор проєкту та самого пам'ятника – український скульптор Костянтин Добрянський. Найбільше зусилля доклали Роман Лубківський, а окремо колишній посол України у Республіці Хорватії пан Маркіян Лубківський, який вклав велику енергію, щоб здійснити і поставити цей пам'ятник у 2010 році у місті Ліпік. Українці, які ще на початку 20-го століття приїхали у Хорватію, залишили свій слід в історії цієї країни. Вони збиралися у громади, будували церкви і вели активне громадське життя. Українська громада у Хорватії до цих пір і через 100 років залишається активною. У найближчих планах зведення пам'ятника Тарасу Шевченку до 200-ї річниці з дня його народження.